Если вам нормально зайдет эта тема, мы приоткроем завесу тайны, каким светом на самом деле светится инфракрасная лампа в пульте. Самоізоляція, дистанційна робота, різноманіття вебінарів, онлайн-курсів тощо. Спочатку це було різноманіттям карантинних буднів, згодом стало рутиною. Настільки, що відрізнити дійсно вартісну пропозицію від чергового порожнього базікання стало складно. Саме це затривожило Максима Гольдіна, який вперше наважився на щось типу іронічного відеоблогу. Коли я десь годину слухаю одного, годину другого, третього, п'ятого, я розумію, що змістовність тої інформації наближається до нуля. І я зі свого боку почав думати, як би я мог допомогти людям увімкнути критичне мислення. Своє роздратування Макс направив на творчість, а робота над роликами стала повчальною для нього самого. Приміряв, каже, шкіру телевізійника і оцінив, як це непросто. Деякі дублі, каже, знімали по 30 разів. Оператором зголосилася стати дружина дизайнера. Продюсеркою автор називає Ольгу Владимірову. Я не можу так оцінити. У мене просто вискочила оця назва «Сложна просто». Це раз. Ще, мабуть, моя роль була ухвалити це. Ну, будь-якому автору, мабуть, потрібна якась там стороння твереза думка. Чи не фігня це справді, чи не витрачати на це час. Я думаю, що він би все одно витратив би на це час. Теми обирав максимально буденні, але жодної випадкової фрази чи деталі у відео нема. Усі жести, текст, речі, зовнішній вигляд – все має зміст. Багато спікерів використовують маркери. Він чіпляє якісь тригери, котрі нас є, котрі нас турбують зараз. То, як правило, певний набір якихось кроків. Там. Деякі говорять, ми дадімо 5 кроків, щоб досягти, там, ми дадімо 3 кроки. Далі, як правило, всі використовують той термін, заповніть якусь бумажку, заповніть там, щось там пройти, щось там надіслати, кудись натиснути і так далі. Певним чином їх використав, щоб воно була, ну, була чітка аналогія з тими інструментами. Це іронія. Іронія над тим, як часто ми сприймаємо багато речей за чисту монету, не перевіряючи їх. Це стосується інформації, реклами, повідомлень в батьківському чаті, наприклад. Да? Тобто ми, а особливо люди, які мають наслідки радянського виховання, команди сприймаємо краще. На жаль. Ми нажмемо з вами всі кнопки. І удивимося безсмисленності більшості із них. У соцмережах вимагають продовження «Сложно, а простом». Але автор передусім думає про доцільність. Жарт не має затягнутися. Максим зазначив, буде справді що сказати, будуть і нові відео, і нові формати. Крилобережний Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.